відомо учасників процесу про те, що ухвалила апеляційного суду від 25 травня 2018 року задоволені заяви представника Кінчук-Волочка про Кінчук-Волочка суду відмову. Ми зупинились на стадії клопотань. Представник апелянта, ще будуть у вас клопотання? Немножечко. Представник іншої сторони. Тоді доповідається обставини справи. У грудні 2016 року Константінова звернулася до суду сказаним позовом, якому просила визнати недійсним заповіт Малія, посвідчений 24 листопада 2015 року секретарем Бузубрівської сільської ради Зуївського району Київської області, зареєстрованим номером 12, встановити факт сумісного проживання однієї сім'ї з Малієм з лютого місяця 2008 року, визнати спадкоємцем 4 черги як особи, що проживали з спадкодавцем Малієм однієї сім'ї не менше як 5 років до часу відкриття спадщини, на рухоме та нерухоме майно, яке складає двокімнатну квартиру номер 70, будинку 4А по вулиці Нікільсько-Собицькій, місті Києві, гараж номер 182, по вулиці Челябинській, 2 у гаражному будівельному кооперативі Лівобережний 1, автомобіль ЗАЗ-Сенс. Зобов'язати приватного нотаріуса Київського міського нотаріального округу Гавдієв видати їй свідоцтво про право на спадщину на вище вказане спадкове майно. Свої вимоги обґрунтовувала тим, що 26 лютого 2016 року помер Малій, який проживав у місті Києві по вулиці Київсько-Собицькій 4А, квартира 70. Після смерті Малія відкрила спадщина на рухоме та нерухоме майно. Починаючи з лютого 2008 року, після розлучення Малія з Кінчук і до смерті спадкодавця, між ними тривали спільні взаємні стосунки, які будувалися на засадах почуттів та шлюбних відносин. Вони разом проживали у квартирі 70 будинку 4А по вулиці Нікільсько-Собицькій, місті Києві, і піклувалися про стан здоров'я одне одного. Разом були спільне господарство, були пов'язані з спільним побутом. Доказом спільного проживання є спадкодавцем є те, що всі атрибути поховання придбавалися нею. 15 вересня 2016 року приватним нотаріусом Київського міського нотаріального округу Гавдієв було винесено постанову про відмову її видачі свідоцтва про право на спадщину за законом на квартиру номер 70 будинку 4А по вулиці Нікільсько-Собицькій, місті Києві. Підставу для відмови вчинення нотаріальної дії зазначили відсутність доказів володіння шлюбних чи інших відносин із спадкодавцем. Оскільки вона проживала з спадкодавцем однієї сім'ї не менше як 5 років до часу відкриття спадщини, у відповідності до статті 1264 Цивільного кодексу України просила визнати її спадкоємцем 4 черги на рухоме та нерухоме майно, що належало спадкодавцю. Зазначила, що заповіт Малія від 24 листопада 2015 року, посвідчений секретарем Зуївської сільської ради Зуївського району Київської області, не містить власноручного надпису заповідача, мені прочитано було з ним слів заповідь складено вірно, а інформація про посвідчення вказаного заповіду не була внесена до спадкового реєстру. Оскільки було виявлення заповідача Малія не було вірним і не відповідало його внутрішній волі, у відповідності до статті 1257 Цивільного кодексу України просила визнати недійсним заповідь, за яким заповідач визначив спадкоємцем всього свого майна Сеника. У квітні 2017 року Кінчук звернулася зустріч на позовом, якому просила визнати її спадкоємцем 4 черги Малія як особу, що проживала із спадкодавцем однієї сім'ї з 26 січня 2008 року по 26 лютого 2016 року. Позовні вимоги обґрунтовувала тим, що перебувала з Малієм у зареєстрованому шлюбі з 20 травня 1992 року по 26 січня 2008 року. Після розлучення і до смерті спадкодавця вони проживали разом однією сім'єю, переважно за її місцем проживання, а свою квартиру Малій здавав в оренду. Від Київської міської прокуратури номер 4 вона отримала дозвіл на поховання Малія. В неї було організовано та оплачено витрати на поховання останнього. Оскільки для отримання свідоцтва про право на спадщину їй необхідно підтвердити родинні відносини з померлим, у відповідності до статті 1264 Цивільного кодексу України просила позов задовольнити. У квітні 2017 року зустрічним позовом також звернувся Сенек,
якому з урахуванням подальших уточнень просив визнати за ним право власності на спадкове майно, яким є квартира 70 будинку 4А по вулиці Микільська, Сумський місті Києві, гараж по вулиці Челябинській, ГБК, Лівобережна 1, автомобіль за сенс. Позумів вимоги обґрунтував тим, що з Марієм він був знайомий тривалий час. І про будь-які сімейні відносини з Константіновою йому та будь-яким іншим особам, що товаришували з ним, відомо не було. Малій часто розповідав про колишню дружину Пінчук, що крім неї ніхто йому ніколи не допомагав тяжкі для нього періоди, а останнім часом він знаходився на стаціонарному лікуванні та потребував сторонньої допомоги. Зазначив, що Пінчук завжди була поруч з Малієм, коли він цього потребував. Йому відомо, що спадкодавець мав фінансові проблеми, оскільки любив фліртувати з сторонніми жінками, витрачав на це немалі гроші. Особисто у нього спадкодавець постійно займав гроші. Після кожної зустрічі з жінками наголошував на тому, що якби не його пристрасті до жінок, він би ніколи з дружиною не розлучився. Одного разу спадкодавець передав йому заповіт на все майно та запевнив, щоб не переживав за позичені йому гроші. У визначений законом строк він звернувся з заявою до нотаріальної контори про прийняття спадщини проти нотаріус своєю постановою про відмову вчинення нотаріальних дій від 30 жовтня 2016 року змусила його звернутися до суду за захистом порушених майнових прав та інтересів. Зазначив, що заповіт складений у письмовій формі, зазначено місця та часу його складення, особисто підписаний заповідачем, посвідчений у відповідності до частини 3 статті 1347 Цивільного кодексу. Відповідно до будь-якого спадкового реєстру заповітів, інформацію для заповіту внесено до спадкового реєстру. Тобто оскаржуваний заповіт цілком відповідає усім вимогам закону щодо його форми та посвідчення. Рішення Дніпровського районного суду міста Києва від 21 грудня 2017 року позовні вимоги Константінової задоволені частково. Встановлено факт сумісного проживання однієї сім'ї Марія та Константінової з лютого місяця 2008 року. Визнано Константінову спадкоємцем 4 червня як особи, що проживали з спадкодавцем Марії в однієї сім'ї не менше як 5 років до часу відкриття спадщини на рухому та нерухому майно. Блоки набрав квартиру по вулиці Микільська, Слобідський, гараж по вулиці Челябинській, 2, автомобіль ЗАЗ. Врешті позови відмовлено. У задоволенні зустрічних позовів Пінчук та Сенника відмовлено. В апеляційній скарзі Пінчук просить скасувати рішення Дніпровського районного суду міста Києва від 21 грудня 2017 року в частині задоволення позовних вимог Константінової, а також частині відмови задоволення та зустрічного позову та ухвалити нове рішення, якому задоволення позову Константінової відмовити повністю, зустрічний позов Пінчук задовольнити. В іншій частині судове рішення просить залишити без змін. Свої доводи обґрунтовує тим, що саме вона понесла витрати на поховання спадкодавця, отримала довідку про причину смерті, лікарське свідоцтво про його смерть, дозвіл на його кремацію, організувала його поховання, отримала довідку на одержання прав та одноразову грошову допомогу на поховання. Суд першої інстанції встановив, що Константінова прийняла на себе клопоти та витрати на поховання Малія, у судовому рішенні не навів конкретні докази, з яких це вбачається. Зазначила, що 8 липня 2016 року вона звернулася до Дніпровського УПГ НПРУ в місті Києві з заявою про вчинення Константінової кримінального правопорушення, яке полягало в незаконному заволодінні грошовими коштами у сумі 51 тисяча гривень, які належали померлому техніку з квартири, правовстановлюючими документами на квартиру, гараж, автомобіль, документами на наявну квартирі, техніку і меблів. Вказана обставина пояснює наявність у розпорядженні Константінової правовстановлюючі документів на майно померлого, які потрапили до неї протиправним шляхом. Суду першої інстанції не надано оцінки тим обставинам, що Константінова, стверджуючи про те, що вона фактично проживала з 2008 року по день смерті спадкодавця 26 лютого 2016 року в квартирі по вулиці Микільська, Слобідській, місті Києві, сплачує витрати за житлово-комунальні послуги та фактично проживає та отримує поштову кореспонденцію, медичні послуги за місцем своєї реєстрації за адресою місто Київ, вулиця Грудського, 5, квартира 6. Зазначила, що відсутність позовів до суду про поділ майна свідчить про те, що все майно, яке знаходиться в квартирі 70 по вулиці Микільська, Слобідській, є спільним з Марієм майном
нажитому шлюбі. Позивачу Константинові та її свідкам не було відомо про обставини життя з подпадатця, зокрема, що з 31 грудня 2012 року по 8 лютого 2013 року малій перебував на стаціонарному лікуванні в Київській клінічній лікарні швидкої допомоги із проникаючими колото-різаними ранами грудної клітини, які йому заподіяла жінка, яка також вважала себе претендентом на його майно та нанесла йому небезпечні для життя різані рани. Зазначила, що вказаний період саме вона перебувала з Марієм у лікарні, вирішувала всі питання, пов'язані з його лікуванням, здійснювала догляд. Гроші на лікування вони вирішили отримати від здачі в оренду квартири 70 будинку 4А по вулиці Миківська-Смедицький. Квартира перебувала в оренді з січня 2013 року по липень 2014 року. У травні 2014 року Марій вклав договір оренди гаражного боксу, який фактично перебував в оренді до грудня 2017 року. Автомобіль за сенс 2013 року випуску було придбано Марії за особисті кошти, виручені від продажу в жовтні 2013 року дачі, що розміщена на земельній ділянці на території Броварського району Київської області. Вона володіла документами на його придбання. Договором страхування подійсно посвідчена на ім'я Марія до моменту і незаконно поза володіння Константинової. Проживаючи разом з Марієм, вона особисто сплачувала за житло комунальні послуги. Остання оплата була здійснена після смерті спадкодавця у березні 2016 року, що є доказом спільного проживання із власником житла. Зазначила, що померлий Марій систематично зловживав спиртними напоями, що стало підставою розірвання шлюбу між ними. Наявність останнього майна, що має матеріальну цінність, привабило увагу таких жінок, як Константинова, таких осіб, як Константинова, Сенек та інших, які входили у довіру та споюючи останнього, бажали заволодіти його майном. Разом з тим, у випадку системного закону стаціонарного амбулаторного лікування весь час з ним перебувала вона. Представника Полянка, ви підтримуєте подану апеляційну скаргу? Так, зважаєте пояснення? Так. Слухайте. Дякую. Оскільки я хотів би в одній частині акцентувати увагу, що під час доповіді матеріалів справи ви абсолютно не повністю послалися на ті доводи, які, як суддя, як фахівець галузі права, знаєте, які є обов'язковою підставою для скасування будь-якого судового рішення. Тому я зупинюсь на цих самих підставах. Вважаю, що рішення, яке ухвалене Дніпровським райсудом міста Києва 21 грудня 2017 року у даній цивільній справі, підлягає обов'язковому скасуванню, виходячи з наступних підстав. Перше – це застосування судом першої інстанції вибіркового правосуддя. В чому воно полягає? Суддя Чех в своєму рішенні, відмовляючи в задоволенні позовних вимог моїй довірительниці Пінчук, Надії Іванівни, виходила з того і зазначила в цьому рішенні, що Пінчук перебувала в зареєстрованому шлюбі з Марієм з 1992 року по 2008 рік. Що ж дало такі підстави вважати судді Чех? Шлюб між ними розірвано 26.01.2008 року, так суддя зазначає своє рішення. І вказані дані, чітко також вказується, для судді стали доказом того, що шлюб між ними припинив існувати у 2008 році. Але у матеріалах цієї ж справи, я це акцентую увагу під технічні засоби, на аркуші справи 88, ось у мене, я тримаю в руках, знаходиться аналогічний паспорт громадянки Константинової. Він знаходиться в матеріалах справи, йому прийдеться давати належну правову оцінку, в якому міститься посилання в розділі про розірвання шлюбу, що вказана громадянка припинила шлюб своїм чоловіком Константиновим Олександром Григоровичем лише 21 серпня 2012 року. Ми знаємо, тільки що ви правильно доповіли, хоча не зовсім точно, тому що в рішенні суду не вказано, що Константинова проживала з лютого 2008 року з Марієм. Такого немає. Там є на початку написано і взагалі періоду навіть не вказано, з якого. Тому, відповідно, яким же чином постає питання, як можна оцінювати абсолютно два одинакові паспорта громадян України, записи про розірвання шлюбу, один оцінивши, а другий взагалі проігнорувавши. Як таке може бути?
І я почав дивитися, думаю, якщо людина, хіба в нас сімейний кодекс допускає, те, що людина, перебуваючи в зареєстрованому шлюбі, може бути ще в незареєстрованому шлюбі. Та ні, такого не може, це нонсенс. Тому, відповідно, елементарний математичний розрахунок, якщо ми візьмемо час розірвання шлюбу 21.08.2012 року Константину, свідчить про те, що вона теоретично навіть 5 років не могла для того, щоб бути спадкоємцем четвертої черги. Тому що набирається тільки 3,5 роки з моменту розірвання нею шлюбу. Як можна це не помітити було? Хіба суд не повинен давати оцінку? Відповідно до статті ЦПК «Оцінка доказів», ми знаємо, що суд дає як доказам, як в сукупності всім, які є наявні в матеріалах справи, так і кожному доказу окремо. І я хотів би, щоб апеляційний суд, переглядаючи цю справу, саме акцентував увагу на такому доказі. Це надала сама Константину, тому його не можна, скажуть, він є в матеріалах справи, тому підлягає оцінці. Яким же чином суд першої інстанції вважав, що вона проживає в зареєстрованому шлюбі з Малієм, з лютого, чи спочатку, там, вірніше, там про лютий взагалі нема, там спочатку 2008 року, коли вона до 28.08.2012 року перебувала в шлюбі з іншим чоловіком і розірвала про щомісяць офіційний запис державної установи. Тому, відповідно, це перша обов'язкова підстава для того, щоб відмовити Константинові у її вимогах, які вона заявила в суді першої інстанції. Друга підстава, обов'язкова підстава. Це також, ну, я здивований, що головуюча не доповідає, я написав про це в апеляційній скарзі. Другою обов'язковою підставою для скасування цього рішення є те, в частині позовних вимог про зобов'язання нотаріуса видати свідоцтво про право на спадщину, Константинова заявила цей позов не до нотаріуса, і вам це відомо, а до неналежних відповідачів, які є Пінчук і Сен. Відповідачами по вимогам Константинові про зобов'язання нотаріуса видати свідоцтво про право на спадщину у нас є Сенник і Пінчук. Ну, ви ж, мабуть, я не був, це загальновідомий факт про те, що фізичні особи в нас не видають свідоцтва про право на спадщину. Це, я думаю, що не потрібно тлумачити це колегії суддів, це буде неправильно. Тому я вважаю, що нас стороною, згідно частини першої статті 48, це така, сторонами в цивільному процесі є позивач-відповідач. Позивач не заявляв, представник позивача, жодних клопотань судді першої інстанції в цьому суді щодо заміни неналежних відповідачів. Але це по факту так і є. Габрієль була залучена в якості третьої особи, але вона не є стороною згідно цивільного процесу. Відповідно, суд мав би відмовити і цій частині позовних вимог, задоволенні позовних вимог. У мене є судова практика, яка вже і апеляційного суду міста Києва, в тому числі 2018 року, де у випадку, якщо позов заявлений до неналежних відповідачів, відмовляється в задоволенні позовних вимог. Значить, зокрема, я привожу рішення колегії суддів апеляційного суду міста Києва у іншій цивільній справі номер 759/1041/16-Ц від 30 січня 2018 року, де колегія апеляційного суду при розгляді аналогічної справи мотивувала законність рішення про відмову задоволення позовних вимог, заявлених до неналежного відповідача, зазначивши наступне. Суд не повинен перевіряти обґрунтованість позовних вимог у разі, якщо позов пред'явлено до неналежного відповідача. Я вважаю, що аналогічно мало діяти і в даному випадку суддя Чех, судді першої інстанції. Також я підтверджую висновки в цій частині і щодо відмови в задоволенні позові, коли є неналежні відповідачі. Це є ухвала Великої палати Верховного суду у справі 523/9076/16-Ц, провадження номер 14/61-CS18 від 17 квітня 2018 року, де Велика палата Верховного суду вказала, встановлення належності відповідачів, обґрунтованості позову є обов'язком суду, який виконується під час розгляду справи, а не на стадії відкриття провадження.
Більше того, у пункті 8 постанови Верховного суду України про застосування норм цивільного процесуального законодавства при розгляді справ судді першої інстанції від 12.06.2009 року номер 2 роз'яснено, що пред'явлення позову до неналежного відповідача не є підставою для відмови від відкритті провадження у справі чи залишення заяви без руху, оскільки заміна неналежного відповідача здійснюється в порядку визначеного статтею 33 ЦПК, яка діяла на час подачі заяви. У разі, якщо норма матеріального права, яка підлягає застосування за вимоги позивача, вказується на те, що відповідальність повинна нести інша особа, а не та, до якої пред'явлено позов, і позивач не погоджується на її заміну, суд залучає до участі в справі іншу особу як співвідповідача з власної ініціативи. Після заміни належного відповідача по залученню співвідповідача справа розглядається спочатку в разі відкладення або за клопотанням нового відповідача чи залучення співвідповідача, та за його результатами суд відмовляє позові до неналежного відповідача та приймає рішення по суті заявлених вимог щодо неналежного відповідача. Як бачимо, і Верховний суд України, і Велика палата Верховного суду на одних і тих же залишились правових позиціях, і колегія апеляційного суду міста Києва. Тому, відповідно, фактом це є факт, що заявлений позов до неналежних відповідачів. Третьою підставою, яку також в доповіді я не почув, що ви про це повідомили, є ухвалення судом першої інстанції рішення на підставі недійсних доказів, так накладна номер 12 від 28.02.2016 року, яка була надана в якості доказу Константинові про внесення начебто нею витрат за ритуальні послуги на поховання Марія, є недійсною та ще й фальшивою. Тому що, як ми знаємо, що ми надали доказ того, що вона була анульована, тому що ніяких витрат ця жіночка не несла у поховання. Це є факт і є спростовується накладними, які принесла Пінчук. Ну, те, що суд не прийняв їх до уваги, ну, я думаю, що буде оцінка, може, в наступній судовій інстанції дадуть оцінку цим фактам. Проте, суддя це не перешкодило судді зробити прямо протилежне визнання. Крім цієї накладної, більше нічого не було, ніяких жодних документальних належних достатніх доказів для того, щоб стверджувати, що вона несла викрик. Тому що належними доказами якраз є докази матеріального характеру, які містять інформацію про обставини справи. Зокрема, про те, що вона щось платила там, за поховання, гріб, там, за ритуальні послуги і таке інше. Більше того, я вам скажу, що от у мене в розпорядженні знаходиться суд, виходить, ухвалюючи суд першої інстанції, ухвалюючи рішення, виходить з того, що документи. Всі правовстановлюючі документи, начебто, знаходяться у розпорядженні Константинової. Але ми ж знаємо, що яким чином вони опинилися у Константинової, тому що є офіційно заяви. Це теж приховати неможливо, тому що вона зареєстрована органами поліції, де ще задовго до подачі позову Константинової моя довірителька звернулася з заявою про викрадення цих документів. І була проводилась перевірка по факту, то у кого ж ці опинилися документи? Виявлені були Константинові. Відповідно, це офіційні органи. Органи поліції – це офіційні органи України, які також фіксують певні факти. Вони зафіксовані. Тому яким чином суддя оцінює про те, що чи належним чином опинилися ці документи у Константинові? Але ж це не всі документи. Це далеко не всі документи. Тому що Константинова ніколи не проживала ні в спірній квартирі, не володіла жодним майном, яке належало Марію, жодним. На сьогоднішній день в квартирі проживає з того часу, з 2008 року, по сьогоднішній день. Квартирою, гаражем, всім іншим рухомим майном володіє Пінчук. Константинова ніколи в цій квартирі не була. Вона жила своїм чоловіком до кінця 2012 року, а потім вирішила, що вона от в такий спосіб може подати позов, і її зразу за 5 років надбавлять аж з 2008 року, що вона проживає однією сім'єю. Але в розпорядженні Пінчук залишилась маса доказів, так як паспорт Марія закордонний. Той паспорт, який вона поховала, зрозуміло, що ведеться свідоцтво про право на про смерть, а забирається громадянський паспорт. Але в неї залишилися всі звіти з печатками, які вона вела до кінця свого життя із своїм чоловіком Марієм. Ці звіти є в іншому державній установі, це Державна фіскальна служба, де Пінчук виконувала функції бухгалтера, а засновниками були Малій і, відповідно, Пінчук. Я
розуміє, що суд не хотів, можливо, або розумів, що надання таких доказів, які є в розпорядженні Пінчук, кардинально змінює картину, яка описана у рішенні судді Чехова. Тому, відповідно, ведення спільного бізнесу з Пінчук до фактично до смерті, я вже не говорю про те, що дійсно він двічі лежав також у медичних установах Києва після того, як йому були нанесені тілесні ушкодження, це також зафіксовано поліцією. Є витяги, є історії хвороби, де зазначено про те, що дійсно цей факт мав місце. І Пінчук про це навіть Константинова і не знала про ці обставини. Тому, відповідно, жоден свідок, яких вона, псевдосвідки, які свідчили, вони не могли пояснити, тому що їм невідомо було просто про ці реальні факти. Але вони є, їх можна перевірити належними допустимими доказами. Тому це свідчить про те, що в частині задоволення позовних вимог Пінчук про те, що вона проживала однією сім'єю, було винесено неправосудне рішення. Тому я вважаю, що при наявності таких обставин, про яких я зазначив, але не почув у доповіді, це рішення підлягає обов'язковому скасуванню з ухваленням нового рішення, і ті вимоги, які зазначені мною в апеляційній скарзі, підлягають задоволенню в повному обсязі. Це все. Ми просимо задовольнити, ну я ж про це сказав, про те, що вона проживала, розірвавши шлюб у 2008 році. Це факт, вона сама про це пояснила в судовому засіданні, так, що вона розірвала шлюб, але продовжувала проживати. Про це свідчать докази. Будь ласка, ще раз наголосіть на ті докази, які свідчать про спільне проживання однією сім'єю з моменту розірвання шлюбу і до моменту смерті спадкодавця, як ви зазначаєте, значить, в своїй заяві. Наша честь. Це чітко зазначено у апеляційній скарзі, де я можу на 5 друкованих сторінках пояснення викладати. Якщо ви хочете, щоб я повторив, я повторю. Значить, такими доказами є ведення спільного господарства, спільного бюджету, де вони вели спільний бізнес. Свідченням цьому є звіти малого приватного підприємства «Елікс», яке було діє з 2010 року, діяло по 11, 12, 13, 14, 15, всі звіти подавала Пінчук. Ведення спільного бізнесу далі. Є покази свідків, які надали вірний наглядач будинків, інші сусіди, які повідомили про те, що дійсно після розірвання шлюбу вона продовжувала проживати у цій же квартирі, де вони на Микільсько-Слобідській, володіти тим же майном, яким вона володіла і до розірвання шлюбу 2008 року. Така свідка далі. Покази свідків, ну, ваша честь. Знаходження в неї, як каже Чех, що документи знаходяться в правовстановищі та особисті у Константинові, так от документи Малієва, закордонний паспорт, от печатки, от документи про те, що він лежав у лікарнях, ми витяги намагалися, цілу низку 39 документів, які колегія суддів не прийняла, не вважаючи їх за докази, намагалися довести до суду про те, що вона, саме вона, несла всі витрати по похованню. Про це свідчать накладні, те, що вона все купляла від гробу, вінків. Від похованням, від спільного проживання. Це свідчить про те, що людина також проживала, яка ж вона відношення мала, якщо вона не... Це ж покладено в основу чи? Ключі у Пінчук. У Пінчук. А яким чином викрадення від когось цієї квартири документів Константинової? Документів? Ваша честь. Ви ж надавали заяву у Пінчук, надавали постанову дільничого затверджену відділенням поліції про те, що розгляд відбувався офіційно. Ну, ми ж вам надавали, є вони. То ви не можете пояснити, як ключі чи як потрапила Константинова в квартиру до Малія? А хто сказав, що вона потрапила в квартиру до Малія? Таких доказів немає. Про це вирішення суду. Як викрадення відбулось? Що? Як викрадення документів відбулось? Ну, ви про ключі питаєте чи про документи? Якщо про ключі, це одне питання, а про документи вказано постанови. Ну, не представник, ви слухайте уважно, яке питання вам задають. Я слухаю. Будь ласка, вам головуючий задав питання, як саме була здійснена крадіжка? Будь ласка, надайте відповідь. Значить, відповідь була наступним чином. Ну, скажімо, мені ці, якщо мені
поліція не могла розслідувати це питання. Але в постанові про відмову в порушенні кримінальної справи зазначено про те, що дійсно ці обставини підтвердив дільничний інспектор, який проводив перевірку по цьому факту. І виявив, що дійсно правоустановчі документи невідомим чином, тому що Константинова не спілкувалася, він написано в постанові, що він не зміг знайти її за місцем проживання, де Малій проживав, значить вона там не проживала, вона жила своїм чоловіком в себе за адресою, де вона там за місцем своєї реєстрації. Ну, яким чином була вчинена крадіжка, не було встановлено. Ні слідчими, ні слідчими діями, ні. Але факт встановлено, що вони опинилися в Константинові. І є заява в 2016 році, в червні, подана Пінчук про те, що вони були викрадені. Тобто вона. Зрозуміли ваше пояснення. Слухаємо вас, представник Константин. Ваше попрошення до поданого поліції. Шановні колеги, шановний суд, наразі заслухавши представника Пінчук. Ми почули багато посилань на ті докази, які були відхилені ухвалою апеляційного суду від 3 квітня 2018 року. Ці докази подані в суперечинному законодавству, вони подані не в посвідчених копіях, не зазначено, де оригінали перебувають, і не аргументовано, чому тих доказів не було подано по важності причин не подання цих доказів в суді першої інстанції. Натомість, ваша честь, представником Пінчук наразі надано стільки нової інформації, така велика кількість нової інформації, включаючи судову практику, то я змушений заявити клопотання про відкладення справи. Будь ласка, прошу відкласти. Чому? Я хочу перевірити, як мною виказані всі номери справ, я хочу перевірити зазначену судову практику і надати пояснення з урахування тих доводів, які постійно нові і нові нам видає пояснення з приводу поданої апеляційної скарги. Слухаємо всі клопотання після ваших пояснень. Ваша честь, на мою думку, апеляційна скарга подана безпідставно і незаконно. Це підтверджує чисельна кількість доказів, нових доказів, які в порушення закону подані до апеляційної скарги. Виникнення цих доказів вже є штучно створеним процесом, який відбувся після ухвалення рішення по суті справи судом першої інстанції. При цьому, ваша честь, незважаючи на відхилення цих доказів колегію, мій колега, представник Пінчук, наполегливо посилається на зазначені докази. І взагалі не хвилює доводи, викладені в ухвалі апеляційного суду і порушення ним вимог чинного законодавства України в частині ухвалення, в частині вільніше подання доказів. Щодо пояснень по суті. Ваша честь, по-перше, для того, щоб правильно вирішити зазначений спір і рішення, і встановлення відповідності рішення в частині першої статті 264 Цивільного процесуального кодексу України, необхідно дійсно встановити факт сумісного проживання особи, яка претендує на право на спадщину. Тобто це прямі вимоги статті 264 ЦК України. Ваша честь, я прошу колегію при ухваленні рішення звернути увагу на те, що згідно до позовної заяви такої вимоги Пінчук Ніна навіть не заявляла. Вона не просила визнавати її спадкоємцем, вірніше, вона не просила встановити факт сумісного проживання. Згідно до чинного цивільного процесуального кодексу, апеляційна інстанція розглядає в межах позовних вимог справу. Натомість, ваша честь, в позові такої вимоги нема встановити факт сумісного проживання Пінчук разом з покійним Малієм. Тобто, натомість така вимога вже з'являється в апеляційній скарзі. Тобто, згідно до положень чинного законодавства України, взагалі недопустима зміна позовних вимог і доповнення позовних вимог на стадії апеляційного розгляду справи. Також, ваша честь, ухвалюючи судове рішення і оцінюючи доводи Пінчук Надії Іванівни по суті справи, суд вірно послугався на положення статті 81 і 80 Цивільного процесуального кодексу, які чітко нам зазначають, що
кожна особа зобов'язана довести обставини, на які вона посилається, а згідно до статті 80 достатніми є докази, які у своїй сукупності дають змогу дійти висновку про наявність або відсутність обставин справи, які входять до предмету доказування. В ході розгляду справи в суді першої інстанції Пінчук Надія Івановна підтверджувала свої доводи наступними. Певними документами на поховання, які не містять, підписів, які не містять печаток, а також показами свідків. Більше жодного доказу Пінчук Надія Іванівна в ході розгляду справи в суді першої інстанції не надала. Суд першої інстанції вірно оцінив наступні обставини справи. Що жодний з свідків, ні Білицька, ні Коломбіцька, ні Ковальчук і двірник Кравець не підтвердили взагалі факт сумісного проживання Пінчук разом з Марієм. При цьому двірник Кравець чітко підтвердив, що бачив у квартирі Марія жінку на ім'я Людмила, тобто це Константинова Людмила Іванівна. Суд ґрунтує своє рішення в частині відмови у задоволенні позовних вимог Пінчук Надії Іванівни також наступними обставинами справи. У Пінчук Надії Іванівні відсутні взагалі які-небудь документи, які підтверджують сумісне придбання якого-небудь майна, починаючи з обсягу спадщини, закінчуючи бытовою технікою, яким-небудь приладням, а також платіжними дорученнями щодо оплати комунальних послуг. Також, Ваша честь, на мою думку, суд першої інстанції чітко встановив, що на початку 2008 року Пінчук Надія Іванівна перебувала у розлученні з покійним Марією, що взагалі неможливе їх спільне проживання. Доводи Пінчук Надії Іванівни про те, що цей розрив був фіктивний, вони не знайшли свого підтвердження в суді. При цьому Пінчук пояснила, що вони розривали шлюб з метою отримання кредиту, натомість потім пояснила, що кредит вони і не брали. Тобто суперечливі пояснення Пінчук Надії Іванівни надали підставу, чітку підставу для того, щоб дійти до висновку про критичну оцінку її доказів і ухвалити рішення, по суті, відмови їй у задоволенні позовних вимог щодо визнання спадкоємцям другої черги. Також, Ваша честь, прошу прийняти до уваги, що судом першої інстанції чітко визначені недопустимими доказами документальні докази Пінчук, оскільки вони взагалі не містили інформативності щодо предмета доказування. Ваша честь, додатково я прошу прийняти до уваги, що відсутність якої-небудь належної правової позиції, відсутність яких-небудь доказів Пінчук Надії Іванівни підтверджується наполегливістю та, як на мене, зухвалою поведінкою представника Пінчук, який заявляє необґрунтовані клопотання, намагається в порушення вимог закону подати додаткові докази, які штучно ним створені, оригіналів яких немає, які не посвідчені, чим намагається ввести суд в оману. Додатково, напевно, для представників. Щодо апеляційної скарги в частині відмови в задоволенні вимог Константінова, що ви можете пояснити? От ті доводи, на які наголошував представник даного судового засідання, що ця особа перебувала в зареєстрованому шлюбі до серпня 2012 року. Ваші цих доказів немає в матеріалах справи. Вона ж надавала копію паспорта. Саме їх я і хотів перевірити в ході перевірки. До апеляційного розгляду всі документи, які містяться в матеріалах справи. Ваші докази не були викладені в матеріалах апеляційної скарги. Надані вами до матеріалів справи, які у вас є сумніви щодо цих документів? Ваші докази, які... Копію паспорта Константінова надавала суду? Здається, так, ваша честь. Я наразі згадати не можу, вже півтора року. Згадувати, готуватись до судового засідання. Тому я і прошу перевірити судову практику, перевірити певні ці докази. І я, так, і практику перевірю, і перевірю. Треба готуватися і перевіряти до судового засідання. Ви ж адвокат. Ну, ваше честь, я прошу вас, тому що в апеляційній скарзі саме про це не зазначав Пінчук. Про це не зазначав Пінчук, не зазначав Пінчук в ході засідання. Про практику ви зараз, про те, що суд не дає оцінки
фактичними обставинами, якщо позов заявлено до неналежного відповідача? Це ви хочете перевірити? Я виписав низку рішень, які спасався. Наступного разу він проведе нову практику. Що далі? Нову практику. Так, це ваше клопотання? Так, я прошу. Давайте, суд ставить на обговорення учасників процесу питання про можливість задоволення заявленого клопотання. Представник апелянта, ваша думка? Я вважаю, що абсолютно безпідставне клопотання про перенесення розгляду справи з надуманих підстав. Тому, відповідно, оцінка цих фактів встановлені. Вони підтверджуються належними доказами, причому тими, які надавав сам представник судовому засіданню, зараз він не пам'ятає, що... Це судової практики вивчення того питання. Ваша честь, судова практика – це питання щодо, скажімо, колегії апеляційного суду. Колегія апеляційного суду досвідчена, має значний, настільки я володію інформацією, досвід роботи в судових органах, відповідно, знає, яким чином правильно поступити при оцінці наявних фактів та обставин. Виходячи з того, що сторони надали судді першої інстанції. Присядьте, будь ласка. Суд, порадившись на місці, ухвалив відхилити клопотання про ухвалення у справі перерви для ознайомлення представника іншої сторони з судовою практикою, яка склалася на даний час, враховуючи також ті обставини, які підтверджуються цією судовою практикою. Вони загальновідомі і для адвоката, як фахівця в галузі права, для цього не потрібно додаткового часу для того, щоб ці обставини знати чи з'ясувати для себе. Інше клопотання, доповнення будуть учасники? Ваша честь, в мене буде клопотання, оскільки я зачитував, готував виступ судового дебату в письмовій формі, долучити до матеріальної справи. Ставиться на питання буде до представника Константина. Ставиться на обговорення питання, до вас немає питань, і з приводу, можливо, ви знаєте про ці обставини, яким чином оця крадіжка, чи є Константинова там обвинуваченою, чи яким чином її з'ясовують її думку щодо знаходження у неї певних документів, які перебували в квартирі. Задоволенням відповім на це питання, представник Пінчук подавав також заяву. І в заяві, ну, подавав заяву Пінчук до органів поліції. Не було виключені квартири? У Константинової? Так. Ні. Не було. На цьому йде. Марій помер, вона поїхала на свою квартиру. Нікому ключі віддала? Віддала. Чи в неї взагалі ніколи їх не було? Фактично, в неї були ключі, натомість вона залишила їх в квартирі, коли були поховані. І що, залишила двері відкритими? Ні, фактично. Ну, розумієте, знову-таки, поглибитись ці обставини я наразі не можу, тому що я просто в суді першої інстанції їх не досліджую, хто, як після поховання поводився. А хто здійснював поховання? Поховання хто здійснював? Константинова. Це підтверджено чітко свідками Марченко і Потупа. Ну що саме вона робила? Ваш Константинова? Ваша честь, Константинова замовляла комунальний обід. Вона опікувалася організацією похорон. Де цей обід відбувався? І хто там присутній на цьому обіді? Вона була на обіді присутній? Так, і Пінчук була, до речі, прикладена. Вони разом за одним столом сиділи? Ну, так, поховання об'єднує людей. Щодо взлому, я прошу, ой, щодо крадіжки, я прошу прийняти до уваги наступне. Слідів взлому дверей не було. Вони не зафіксовані в міліцейських документів, а заява Пінчук – це просто хибна заява, яка була реально зафіксована. Я можу внести корективи. Не потрібно. Присядьте, будь ласка. Ставиться на обговорення питання про можливість закінчення розгляду справи у відсутність тих осіб, що не з'явилися. Саме в нас була ще одною стороною СЕНИК, моєї апеляційної скарги, відмовою відкриття апеляційного провадження. Він повідомлений, він надіслав до суду заяву, не заяву, а в своїй письмовій заяві написав прохання розглядати цю справу в апеляційному суді без його участі. А також у відсутність третіх осіб та безпосередньо сторін заперечень не буде закінчувати. Ні, не буде. Настільки мені відомо, СЕНИК ще з матерію підтримав нашу апеляційну скаргу. Настільки мені відомо. Він просив розглядати без нього. Ваша думка. Без тих учасників, які не з'явились, можливо закінчувати розгляд справи?
вивести заслухати матеріали справи без участі тих осіб, які не керують. Дякую. Сядьте, будь ласка. Суд ухвалив. Закінчили розгляд справи у відсутність осіб, що не з'явилися, оскільки всі обізнані про наявність такої справи в апеляційному суді. Я відповідаю на згодні повідомлення. Також особа позивача за зустрічним позовом, саме Стенник Олег Сергійович, висловив свою думку таку, щоб розглядати цю справу без вніти участі. Суд ухвалив закінчити з'ясування фактичних обставин справи, перевірку доказами, перейти до судових дебатів. Всього в дебатах надається представнику апелянта. Про які судові рішення вопроси? Значить, ми чітко вказали. Я прошу, згідно вимог, які вказані в апеляційній скарзі моєї довірки, вони викладені чітко. За результатами розгляду апеляційної скарги скасувати рішення Дніпровського райсуду міста Києва 21 грудня 2017 року цивільної справи 755/3/180/12/16-це в частині встановлення судом першої інстанції факту сумісного проживання дня сидіння Малія Анатолія Івановича, померло 26.02.2016 року, та Константиною Людмилою Володимирівною з лютого місяця 2008 року. Визнання Константиною Людмилою Володимирівною спадкоємцем 4-ї черги, як особи, що проживала спадкодавцем Малієм Анатолієм Івановичем однієї сім'ї не менше як 5 років до часу відкриття спадщини, нерухоме та нерухоме майно, двокімнатну квартиру номер 70 у будинку 4А по вулиці Микільсько-Слобідській в місті Києві, гараж номер 182 по вулиці Челябинській в гаражно-будівельному кооперативі «Лівобережний 1», автомобіль «ЗАЗ Сенс» сірого кольору, номер кузова, а також у частині відмови Пінчук Надії Іванівні у задоволенні зустрічного позову про визнання її спадкоємцем 4 черги за законом після смерті Малія, як за особою, що проживала з ним однією сім'єю 26.01.2008 року, та ухвалити нове рішення, яким задоволенні первісного позову Константину відмовити повністю зустрічний позов Пінчук, задовольнити, визнавши її спадкоємцем 4 черги як особи, що проживала спадкодавцем Малієм Анатолієм Івановичем однієї сім'єї не менше як 5 років до часу відкриття спадщини, починаючи з 26.01.2008 року по 26.02.2016 року, на рухоме та нерухоме майно до кімнатну квартиру номер 70 будинку 4А по вулиці Микільсько-Слобідській в місті Києві, гараж 182 по вулиці Челябинській, ГБК «Лівобережний 1», автомобіль «ЗАЗ Сенс» сірого кольору, номер кузова. В іншій частині судове рішення залишити першу інстанцію і залишити без змін. Суд дебатах надається представнику Константину. Ваш чин. Знов-таки, прошу апеляційну скаргу відхилити з наступних підстав. По-перше, апеляція не доведена взагалі. По-друге, апеляція містить відомості щодо визнання Пінчук спадкоємцем четвертої черги як особи, що призивали спадкодавцем Малієм Анатолієм Івановичем, а такої вимоги не було заявлено в суді першої інстанції. По-третє, ваша честь, на нашу думку, рішення Дніпровського суду законне та обґрунтоване, оскільки Пінчук взагалі в ході розгляду справи протягом одного року вона не зібрала докази і не довела свою праву позицію. Востаннє, ваша честь, на мою думку, суд першої інстанції своїм правомірним фаховим рішенням, а також приватний нотаріус Габріель, який визнав нікчемним заповідь пана Сенника, вони спасли просту українську людину Константинову від посягань певної шахрайської групи. Це Пінчук і Сенник. Сенника ніхто ніколи не бачив в житті, і чому Безуглівська сільська рада видала йому заповіт, жодна особа пояснити не змогла. Натомість заповіт виданий в порушення чинного законодавства України, причому сама навіть сторона Сенника розуміла ці порушення і не доплатила держмит, внаслідок чого її апеляційна скарга залишилась неподаною. Ваш честь, я прошу відхилити апеляційну скаргу і рішення Дніпровського суду залишити без змін. Дякую. Судові дебати суду вже закінчені, видається до. Thank you.
санкції. Якщо були прямо санкції, то все це хоче раз відповідати перші санкції. Це просто шанс. Судового рішення зможе ознайомитися через 5 днів. Для цього є 3 роки.